Добрий день, шановні жителі міста Заставна, так само село Вербівці і село Малий Кучерів. Неприємні речі у нас відбуваються в місті, ну, не дуже мені приємно, але, напевно, треба трошки пояснити, хоча, я думаю, що так всі, хто хоче, той знає. Йде мова про перший садок. У нас пройшла реорганізація. Пояснювати довго не буду. Мені просто стидно, що такі речі відбуваються. Цю реорганізацію треба було зробити ще мінімум 3 роки тому назад. І я намагався це довести до завідувачів, до всіх. На жаль, мені не вийшло. Ну, сталося тепер. На даний момент, щоб ви зрозуміли, наші 2 будівлі, 2 садочки відвідує 124 дітей. Ну, нехай ще, ну, пора відпусток, нехай ще буде, ну, 30-40 дітей. У нас один тільки садик розчитаний на 150 діток. Де діти? Я винен у цьому. Що ж вчора приїхали доста? Я тому сьогодні за цим столом на цій посаді, бо я сказав колись у свій час, що доста. Багато кому сказав. І тому я сьогодні тут. Назар, хочу до вас звернутися. Я був інакшої думки по особисто про вас, не про організацію, про вас. На жаль, вона помінялась завчора і не тільки в мене. На жаль. У нас смріті порохи є кому підіймати. То, що ви вчора прийшли, підіймали смріті порохи, на смердюхів достатньо тут є. Своїх. Покажіть людям, що ви зробили по ПДФО, які кроки зробили, до вас звертались. По Борзовському залі. Ви сам алгоритм порушили. Ви, по-перше, ви зробили неправильно, ви почали виконувати закази. Це моя особиста думка. І ви мене вже назад не переконаєте ніколи. Якщо ви з вас запросили, ви хотіли, ви приходите до засновника, а ви нам тут почали казати, що ми маємо робити. А ми сказали, що ми це все вже зробили. То ви що, аргументів не було? Ні, ви пішли по площах. Ви поцікавтеся, хто був на площі. Тому, кому я став на нігті за ці роки. За Огост, наприклад. Дуже недовольна. Гімназії. Но засрала школу до ручки, вибачте за слово. Її в 11 годині приводять під руки, в 2 відводять. То що за завгост у нас? Ні обкосити, ні замести, ні почистити, ні підбілити, нічого, люди добрі. Приходить певний вік або стан здоров'я і треба вчасно йти. Тим більше, що вона ще замужем у селі з друга мого батька, моєї мами. Ні, вона батьків шукає, вона каже, роботу пасти, люди добрі. Ну так не може бути. Так само, бо хтось їхав за кордон по садочках. Один, друга, тим не добре. На змагання були у керівників, хто у кого лишніх лівих карточок заробітних. Ну так далі не може бути, люди добрі. Ви, Назар, приїхали сюди, що ви хочете в державі, що... якщо ви хочете вийти на рівень держави, з'їдьте в Київ своїм авторитетом, подаріть, лише я не знаю кого.
Що Зеленський винен за останні 2 роки, що у нас 124 дитині до школи йдуть? До садочків, вибачте, будь ласка. Чи винен, що у Вербівцях нема ні 8-го, ні 9-го, ні 1-го класу у школі? Винен я, Зеленський, хто винен? Я не звинувачую нікого. І хотів би звернутися, напевно, я не знаю, до президента, до кого, ну хто я такий, чують, не чують, але сказати хочу. Це все правильно. Це все правильно треба робити. Но не руками міських голів, не руками депутатів. Прийміть закон на рівні держави, від скільки то учнів, так і так. А не щоб обльовували нас усіх і депутатів і всього, бо ради закрив школу, ради закриває садочки. Люди добрі, у нас дітей не було. Лише на паперях були діти. Так далі не може бути. Вчора що відбулося? По першому садочку, з дикунство, люди добрі. Ви дітей наших виховуєте. Що вам хтось забороняв? Мали свої речі. Будь ласка, возьміть. На то ж є в міській раді. От тут все, що в кабінеті, лише цей стіл і ця шафа міської ради. Все остальне є. А в нас є журнал. Де все записано. Хто дав, що дав, чия річ. Любе время прийшли забрати, що вам хтось би не давав речі забрати. Чи комусь треба тих речей. Але не виглядайте дикунами. Люди добрі, скаменіться. Не можуть 3 будівлі працювати в місті, не можуть, бо нема для кого, нема діток. Дай Боже, би ми набрали на 2 садочки діток. Радиш і радиш, і радиш, і радиш. Розумієте, мені шкода, нас працівники лишають через цих смердюхів роботу. Мрішки Юрина з відділу освіти йде. Вчора Богдан мені з села Вербівців, староста дзвонить, прекрасна людина, пахар, не старший працівник у селі. Люди добрі, цініть то, що маєте. Ні, не добре. Комп'ютери покрали з школи, все. Хто що покрав? Злодій, злодій, злодій. Що я від кого вкрав? Скажіть мені, будь ласка. Машину, квартиру, гараж. Викопав картоплю, помідори зірвав. Скажіть мені, будь ласка. Я відколи до цієї сільради прийшов до міської ради, я не головував себе міської ради, відчуваю спонсором. Бо кожен день на щось треба, кожен день треба і нема. Як так може бути? Люди, до? Ви розумієте, за що, за що? Комусь за це, що злодій украв, роздеру пеньку і сижу в тюрмі. Але так не може бути. Люди, до? Я звертаюсь до виборців, до жителів, не мене, ну як ось цих працівників, цих депутатів, захистіть трохи, люди добрі, обізвіться. А ні, це не чесане, не мите, не шкрабане. Розумієте, вони в інтернеті нічого не зробили і не зроблять ніколи, і без інтернету так само. Ну, але так далі не може бути. Люди полишають роботу. І депутати вже мені казали, що ну так не може бути. Будуть де вони, піду і я. Мені цього не дуже треба. Ну але давайте якось разом. Капіцький виступає. Під Капіцьким заставні має земля горіти. Він має заставно об'їхати 10 дорогами. Бо ми разом мали би це зробити. Роздеребанив все, що міг. Тепер Київ хороший виступає. А як стелі упало в садочку, ні Капіцького, ні Молдована, нікого не було. Ще садочок був до районної ради. Ніхто туди навіть той дитин не дивився. Тепер, які, Боже, всі хочуть допомогти. Не Капіцькому захищати заставу, не Капіцькому. Вибачайте за емоції, але ви розумієте, ну так не може далі відбуватися. Ну комусь не виходить робити. Ну не виходить, але є
багато працівників, я казав, вони всі одинакові в цьому першому. На анархії такої не може бути. Своя держава зробилася, ви розумієте? Ну це не час на лавку. Вітя художник, Віктор Васильів, вчора йому недобре. Є ли видали, що діти здавали до... Не вчителю гроші мають здавати, а ми 3 місяці, 2 просити, би він перерахував гроші на рахунок. Батьки мають прямо на рахунок гроші платити. Подивимося, тепер покажемо, я Віктор Васильович, скільки дітей. Того року ми списків не добились. Документів не добились від Віктора Васильовича. Віктор Васильович, не час на лавочка, я вас попереджаю. В цьому році буде зовсім не так. Зовсім. Ні. Знімайте приміщення в оренду, надавайте частні уроки. Ніхто нічого не має проти. Ну, але ви хочете свою фірму за рахунок міської ради, то так не буде. Нас подружки вже змагались дві, котрої більше карточок та крутіше виглядає. Заробітник, я маю на увазі, у своєму кошельку. Тому будемо просити Бога, аби у нас діток було хоча б на 2 садочки. І все буде влаштовано. І ніхто не претендує на чиїсь майно. І нікому воно не потрібно. А що є ваші речі, ви могли цивілізовано забрати так, як має бути. Ну, ви посчитали так. Мені стидно, що таке відбувається. Але як є, так є. Повороту назад не буде. У нас колись будинок культури поверх 30 чоловік був, потім 27. А тепер 7 не вистачає. У нас завгоз з гімназії мала поверх 22 людей у цьому, у техперсоналі. Більше, як у благоустрою. Тепер їй недобре. Їй буде недобре. Бо того, що треба працювати. Я не кажу, що величезні заробітні плати, мізерні. Ну, але як мене не влаштовує, я не працюю. І не лию грязюку ні на кого. А то, що будете під контролем, аби ви що казали на мене. І тільки так. І відеонагляд покладемо дві будівлі, садочка. Для батьків покладемо, щоб батьки могли бачити, як їхня дитина, як з нею займаються. І все. Вибачайте ще раз за емоції. Давай, мені дуже неприємно, що так, знаєте, погане, погане і погане. То трохи розбавимо, напевно, і добре. У нас наближаються свята. День Незалежності. День прапора, Богородиця, велике свято. Я би хотів запросити вас на всі ці свята, які будуть відбуватися. Ось бачите, у нас на оголошенні. Але 28-го числа на Богородиці. У нас буде виступати в місті Палац культури. Хор імені Гнесиных. Я хочу, щоб ви привітали своїх мамів, жін, своїх жінок і подарували їм білет на цей концерт. Концерт буде в нас в Палаці культури в 18:00. Якщо встигнуть приїхати, то біля церкви на 1-ту годину вони заспівають теж невеличку програму з релігійних пісень. Білет буде коштувати 150 гривень, будуть продавати у будинку культури. Я вас запрошую, приходьте. Буде 70 співаків на сцені, дуже гарно. Я колись свій час бачив,
їхній виступ. Думаю, що і вам сподобалось. Я вас дуже щиро запрошую. Приходьте, будь ласка.